Стало відомо, що на позицію Байдена звертування F-16 може довести до самого, що ні на єсть, прямого столкновення НАТО і Росії. Щодо постачань винищувачів Україні вплинув державний секретар США Ентоні Блінкен. Він відіграв ключову роль у тому, щоб переконати Байдена пом'якшити рішення по F-16. І хоча питання про ескалацію з боку Росії непокоїло американських чиновників, Блінкен вказав на одну деталь. Він зауважив, що Росія рідко йде на ескалацію далі за риторику, навіть коли Захід надає Україні все більше різних озброєнь. Головний дипломат Сполучених Штатів також вказав на важливість довгострокових потреб України з огляду на те, що навіть якщо Москва відмовиться від війни зараз, вона все одно становитиме загрозу для України в майбутньому. Давайте по пілотах. Тобто, тому що так само дуже багато зараз вже тренують, не тренують. Що відбувається? Щодо пілотів. І як довго? Тому що це теж питання. Зрозуміло, так. Дуже питається, в принципі, всі за пілотів. Інфраструктура – це в нас другорядне питання, як то кажуть. Дійсно, проблема підготовки пілотів, вона це проблема. Тому що західна техніка має іншу філософію, зовсім пілотування. Там це зовсім інші технологічні речі. Якщо літак МіГ-29 і F-16, вони ровесники, це літаки четвертого покоління. Але F-16 пройшов декілька етапів глибокої модернізації. Тобто, в принципі, пілоти можуть бути навіть більш освічені і як це, більше, мати більший досвід. Так. Тут і знову ставка на молодих пілотів, які вміють краще спілкуватися з новітніми технологіями, з гаджетами і так далі. Власне, сенсорні екрани, все це є в F-16. Тут треба просто зрозуміти, як воно працює, як дитина грається в комп'ютерну гру. Mm-hmm. Це ж саме дитина освоює її поетапно. Для того треба деякий час, щоб адаптуватися. Навіть ручка керування. В МіГ-29 в радянській техніці вона посередині знаходиться, де пілот керує. Тут вона знаходиться збоку. Mm-hmm. Як в машині. Так, от як джойстик. От mm-hmm. він керує як джойстиком. Тому таким чином оце треба опанувати. Переламати свою психіку на рахунок цього. Ну а далі літак буде робити частину роботи за нього, за пілота. І основне, що треба зробити, навчитися на ньому воювати. Це ключове. Літати вони будуть за тиждень. Ну, тиждень-два, кому скільки, хто скільки знає. А от застосовувати усі типи озброєння по повітряних, наземних, mm-hmm. надводних цілях, працювати у складі пари, у складі ланки, тобто авіаційного підрозділу, mm-hmm. і застосовувати усі типи цього озброєння ефективно, на це треба польотні години, на це треба час польотів з інструктором, потім самостійні польоти в простих метеоумовах, складних метеоумовах. Це все досягається рівнем підготовки. В принципі, ті пілоти і молоді, які полетять вчитися, поїдуть вчитися в різні країни Європи, можливо, Сполучені Штати, потім визначається, вони вже мають після університету 200 годин нальоту. Вони вже мають десятки чи сотні годин нальоту в бойових діях на радянській техніці. Чи вже визначили терміни, скільки часу потрібно буде пілотам, і скільки сьогодні Україна має цих пілотів, які можуть швидко опанувати? Ми кажемо про десятки, безумовно. Ми не можемо дозволити собі зараз відправити одразу всіх пілотів, з чим ми лишимося. Ми щодня завдаємо десятки авіаударів по них. На радянській техніці, але даємо. Ну, іншого виходу немає. Піхота потребує підтримки з повітря. Якщо її не буде, то будуть гинути більше людей. Тому тут без варіантів. Таким чином, є десятки пілотів там визначені. Хвилями поїдуть, можливо, в різні країни, так само, як і інженери авіаційні, які будуть обслуговувати так. Це теж друга складова, яка теж потрібна. Ось. І ті пілоти вже зі знанням англійської мови, молоді пілоти, мотивовані, які поїдуть туди навчатися. Два пілота проходили в Аризоні в нас, так? Треба розділяти. Оцінювання. Оцінку фахівців, західних фахівців, американських фахівців. Вони посадили їх на авіасимулятори чи авіатренажери, як називають в Америці. І казали, летіть. Будь ласка, от то, і короткий інструктаж, і подивилися, наскільки вони можуть адаптуватися до цього винищувача, так, захід, до F-16, і спробувати пропілотувати, злістити зліт-посадку, інші речі на симуляторах. Було зроблено, ми заявляли в повітряних силах, що це буде півроку навчання тривати. Ну, американці дійшли до висновку, що до 4 місяців. І кому як? Може, хтось і швидше опанує. Люди є різні, в кожного різна індивідуальна підготовка. Тому от такі гарні прогнози є щодо навчання. І ми думаємо, що вони так і справляться.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг назвав важливим рішення США почати тренувати українських пілотів, тому що воно уможливлює надання винищувачів F-16, а також, цитую, надсилає чіткий сигнал, що ми в цьому надовго і Росія не зможе нас перечекати. Тим часом європейські країни, які зобов'язались навчати українських пілотів, активізують співпрацю щодо організації цих навчань. У вівторок надання Україні винищувачів, тренування пілотів та забезпечення української армії боєприпасами обговорили міністр оборони ЄС на зустрічі в Брюсселі. За переговорами стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він приєднується до нашого ефіру з Лондона. Вітаю, Богдане. Богдане, чи домовились міністри оборони сьогодні в Брюсселі про якісь конкретні кроки щодо поставок винищувачів та тренування пілотів? Ну, власне, у Брюсселі щодо F-16 і щодо навчання українських пілотів, напевне, це було однією з багатьох тем, на які зосереджувалися міністри. Я думаю, що конкретні рішення схвалюються на рівні урядів чи у трохи вужчому колі. Можливо, на якісь твердіші чи найпевніші терміни і дати ми почули від данського представника. Виконувач обов'язків міністра оборони Данії сказав, що вже, можливо, наступного місяця, наприкінці червня чи на початку липня, принаймні його країна, якщо можна так зрозуміти, буде готова почати курс навчання, а потім, як переповідають його слова колеги з видання «Політіко» у Брюсселі, мене приблизно до півроку, сказано було так, до часу, коли F-16 зможуть здійматися у повітря в Україні. Ось такі слова. Його колега з Нідерландів говорила трохи більше про це, але при цьому повністю уникала навіть будь-яких натяків на якісь часові рамки. Ось як вона говорила. Навчання пілотів – це перший крок, бо потрібно мати пілотів, які зможуть літати на тих літаках. А наступним кроком буде погляд на власні літаки. Зараз це ще не на порядку денному. Ми не знаємо, скільки ще буде тривати ця війна. Але ми знаємо, що Україні буде потрібна здатність оборонятися так довго, як це буде треба впродовж війни, а також після війни. Отже, внесок у, наприклад, навчання українських пілотів на F-16 матиме наслідки пізніше, чи під час війни, чи після війни. Але це корисна інвестиція, бо вона є внеском у безпеку України. Більш ширше про важливість допомоги Україні західними союзниками говорив сьогодні також учасник цих нарад генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, який підкреслив, що насамперед це знову ж таки вирішують конкретні уряди, конкретні країни. НАТО, звичайно, є організацією оборони для членів держав, але з іншого боку він наголосив, що Атлантичний Союз не залучається, власне, до бойових дій, до конфлікту з Росією. Він підкреслював інші речі. І ми повинні пам'ятати, що це таке. Це загарбницька війна. Україна має право на самооборону, вона захищається, а право на самооборону закріплене в статуті ООН. Ми допомагаємо Україні відстоювати це право. Ми маємо право допомагати їм захищати закон ООН і міжнародне право від агресивної війни. Це не перетворює НАТО або союзників НАТО на сторону конфлікту, але ми допомагаємо Україні захищатися від загарбницької війни, від брутального вторгнення президента Путіна. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.